Сполучені Штати підтримують Велику Британію, готові допомогти в розслідуванні справи отруєння агента Скрипаля. Свою солідарність висловила й Франція. Натомість Росія замість адекватних коментарів та пояснень прикривається міжнародним правом. Про дипломатичну напругу між Британією і Росією Бориса Чалко детальніше. Все почалося вчора. Це Тереза Мей, прем'єрка Британії. Вона виступає перед тамтешнім парламентом, висуває ультиматум Росії. Вчора ось цю заяву показали всі. Втім, щиро кажучи, я не втримався, щоб показати цю заяву ще й сьогодні. Скрипаль і його донька були отруєні газом. Це нервово-паралітична речовина нового покоління під назвою «Новачок», яку розробляють у Росії. Російська Федерація має пояснити, що відбувається, і має час до вівторка. Це надзвичайно жорстка заява на межі дипломатії. Тим більше від британського політика вони звикли зважати на кожне слово. Нагадаю, Сергій Скрипаль – колишній російський розвідник. У Росії його засудили за зраду і шпигунство на користь Лондона. Посадили, але згодом обміняли на російських агентів, яких викрали в США. В Британії тиждень тому Скрипаля із дочкою отруїли. Британські детективи одразу почали видивлятися російський слід у замаху. Вчора на різку заяву Терези Мей у Москві відповіли ось так. Це циркове шоу в британському парламенті. Висновок очевидний. Чергова інформаційно-політична кампанія заснована на провокації. Втім, сьогодні ситуація вийшла за межі британського парламенту. Лондон уже заручився підтримкою Парижа та Вашингтона в розслідуванні інциденту. Наша позиція спільна з Великою Британією. Вони розслідують цей напад, і ми співпрацюємо з ними. Такому нападу не може бути виправдання. Ми обурені, що Росія, ймовірно, знову йде на такі дії. Вони починали з України, Сирії, а тепер Велика Британія. Росія залишається безвідповідальною силою нестабільності у світі. А що ж Росія? Сьогодні ж, бо термін британського ультиматуму спливає. Пропагандистський рупор Кремля намагається всіх переконати і перекричати. То не вони погані, то світ навколо ворожий. Я думаю, что эта история – это часть где-то кем-то разработанного большого плана по дискредитации России. Был Родченко, потом была Олимпиада, сейчас появляется Скрипаль. До обіду в РФ, окрім звинувачення, що в британському парламенті цирк, не придумали жодної адекватної відповіді Терезі Мей. Ось усе, що про скандал спромігся сказати Путін. Президенте Путін, BBC News. Чи Росія стоїть за отруєнням Скрипаля? Слушайте, я займаюся сільським господарством. Як ви бачите, це направлено на те, щоб створити умови для життя людей. А ви мені говорите о якихось трагедіях. Ви спочатку розберіться там, а потім на своїй будемо так все. Втім, по обіді міністр закордонних справ РФ на численні питання журналістів все-таки розповів, Британія не має права висувати ультиматуми, бо, отут Росія згадала про міжнародне право, Лондон має офіційно звернутися до Москви. І от тоді Кремль матиме 10 діб на відповідь, а не день. Якщо відповідь, яка послідує, не удовлетворить страну, яка запрошує інформацію, то ця страна, в даному випадку Великобританія, должна будет обратиться в исполнительный совет Организации по запрещению химического оружия. За наступні кілька хвилин відповіді Лавров згадав ще низку конвенцій, порадив Британії вчити їх і звинуватив Лондон у колоніалізмі. Говоря о манерах, нужно помнить, что эпоха колоніалізму давно ушла в прошле. Як розгортатиметься британсько-російський скандал, передбачити складно. Що буде, якщо РФ до кінця дня не дасть відповіді, Тереза Мей так і не сказала. Можливо, йдеться про чергові санкції і обмеження. А Сергій Скрипаль із донькою тим часом у реанімації. Видання The Telegraph знайшло в США радянського хіміка Віла Мірзаянова. Він називає себе одним із розробників газу «Новачок». Вчений розповів, навіть якщо Скрипаль виживе, він не одужає, бо «Новачок» у 10 разів сильніший, ніж будь-який інший газ нервово-паралітичної дії.